Зруйновані дамби, підмивання дороги та затоплені домогосподарства. Всі ці руйнівні наслідки несе за собою найсильніша стихія – вода. Щороку гірські райони нашого краю страждають від паводків та значних рівнів підняття води. У небезпеці опиняються не лише об'єкти інфраструктури, але й оселі тих громадян, що проживають поруч. На даній ситуації, яка сталася з 26 по 29 число на річках нашого управління Тячівського Рахівського району, це не можна назвати, що це був паводок. Це був підйом води. Підйом води, він був різкий, зв'язаний з великими опадами. Від 60 до 80 мм падало за сутки в гірських районах. Автоматично ця вода стікає вниз в річки і приводить до підйомів води. На даний момент ситуація критична тільки на деяких участках, в зв'язку з чим, що були пошкоджені паводком грудня 22-го року, січня 23-го року були пошкоджені деякі ділянки гідротехнічних споруд, тобто дамб захисних, які захищають громадян. Річки у цей період традиційно розливаються, виходять з берегів і формують заплаву – територію, яка періодично затоплюється водою. Причиною такого явища є зазвичай значні опади, що характерні для осіннього періоду. Задля того, аби запобігти небезпеці, Тячівське районне управління водного господарства проводить роботи щодо очистки русел річок, що знаходяться на території їх обслуговування. На даний момент у нас досить багато ділянок, які знаходяться дамби в аварійному становищі. Одною з основних причин цих дамб – це є то, що не проводяться планові руслоочисні роботи. В зв'язку з відсутністю державного фінансування ми не в змозі їх проводити. За 10 днів до початку паводка ми прогнозуємо паводок, де він буде, як. Чим ближче до самого піка паводка, ми знаємо приблизно, які рівні впадуть і все. На даний момент підйом води здійснився із-за того, що була посуха. Наразі критична ситуація одразу на декількох ділянках. Пошкодження дамби в селі Дулово, річка Теребля, потім у нас іде село Вонігово, там розмив корінного берега, який призвела газова труба. Розмив корінного берега продовжується, збільшується. Цього разу він збільшився в глибину порядка 10 метрів і в довжину 180 метрів, що призвело до того, що річка поміняла русло і зараз практично загрожує біля 30-40 дворогосподарствам, які знаходяться нижче. Спричинило в селі Термалово, розмив дамби 125 метрів, спричинили паводки грудневий 22-го, січневий 23-го року, і цей підйом води, відсутність 125 метрів дамби, призвело до того, що пішов вилив в напрямку жилих будинків, але врятувало те, що почало падати рівень води, і річка вернулася в своє русло. Спецтехніка працює на території Нересницької громади, де стихія вщент зруйнувала дамбу. Також постраждали і автошляхи загального користування. Аби вирішити запобігти можливим наступним підвищенням та загрозі громадян, підрядник працює та збільшує русло річки. Робота аварійно-відновлювальна. Прочищається старе русло, щоб запустити основну річку сюди, щоб моглися проводити роботи під правою стороною берега Тереси, щоб там встановити спуститий сторону. Цим екскаватором прокопується у старе русло, запускається ця річка основна, і потім з тієї сторони буде так само прокопом під усилюватися берег. Проблема потребувала негайного вирішення, адже вода піднялася до будинків громадян та була загрозою блокування проїзної частини, через яку здійснюється рух. Тому з бюджету сільської ради було виділено кошти задля усунення наслідків негоди. Вода підійшла до дороги. Це дорога загального користування, там у нас більше 200 будинків, першочерговий заход, прокоп, щоб зберегти дорогу. Пару ділянок частково профінансували, виділили з місцевого бюджету кошти. Водне господарство, договор та аварійні відновлювані роботи для реалізації руслоочисних робіт. Річка має течі сюди. Цією стороною, бо якщо вона сюди не буде такі, то з тої сторони забирає там берег, дорогу забирає, восьмиквартирний дом забирає, в зв'язку з тим, що тут остров, не дає лівіграції річки, бо річкові наноси для такого уровня все підняли, що звідси вище стоять, чим із тої сторони.
Потрібно запобігати надзвичайним ситуаціям, а не боротися з їх наслідками. Проте, як розповідає начальник управління водного господарства, через брак фінансування управління не в змозі проводити всі необхідні профілактичні заходи. Можна запобігти, якщо літом і в той період, коли є межеві рівні, проводити правильні руслоочисні роботи. Регулювання річок призводить до того, що вона не наносить шкоду. Якщо ми вчасно реагуємо, тобто є підтримка фінансова місцевих органів, так от, наприклад, Тячівська ОТГ, такої загрозливої суперситуації, яка була в попередньому році, вже немає. І якщо вчасно реагувати, можна невеликими коштами запобігти, але, на жаль, цього не відбувається. І до нас надходять кошти тільки тоді, коли вже є проблема, є велика проблема. Ніхто не відміняв паводки, які ми маємо орієнтовно два рази на рік. Наше управління має, так? Тому що це управління, яке розміщене в горах. У нас практично все управління. Це територія Тячівського, Рахівського району. Воно є паводкоформуюче. Основною функцією єдиного Тячівського міжрайонного управління водного господарства є протипаводковий захист та експлуатація гідротехнічних споруд. Працівники водного господарства моніторять поточну ситуацію та під час районної комісії ТЕБ та НС звітують про поводження води у річках. На нараді комісії ТЕБ та НС району розглядалося це питання. В районі електромережі попереджені, керівник також у курсі, але потрібен перенос цього. В зв'язку з тим, що ця труба працює як струєнаправляюча полозагата, вона зробила обратний ефект, веде до розмиву берега і направляє річку на житловий масив. Профільні служби комунікують з органами місцевого самоврядування, аби оперативно виявляти та ліквідовувати наслідки негоди. Ви самі розумієте, от Терещанський міст, додаткове навантаження, потік машин величезний. І не дай Бог, якщо це не збережемо дорогу, тоді взагалі буде все відрізано. Звичайно, людина не в силі контролювати силу природи, проте варто завчасно запобігти надзвичайним ситуаціям, аніж боротися з їх наслідками.